Ви слухаєте Радіо Лада в передачі «Наші русинські поети». В гостях у нас поет Іван Бенячовський. Його стихи «Бог нас сотворив, ми перед Богом єдні маємо відповідати», а також «Тиса, колоня тече, шелестить лопонець», а пак його слово про тот Фейсбук, котрий робить гудьош, потім каже, що ми русини, маємо свою історію, наконець каже у єдному стихові «На землі нам газдувати, Бог на то нас благословив», і наконець у 6 стихові нині каже «Для всіх народів свої суть символи і радости у нас у русинов наш Духнович». Послухайте стихи нашого русинського поета Івана Беначовського. Свої стихи він записав сам. Вже не страшна стає похмура сіра днина, хоть на душі ми завиває десь непросто, гекуй, коли із сонечком година, сміється теплотко від мені просто. І зрана по деревлю спів прекрасний, як перелив небесного блаженства, і серце радується за подарок красний, що сила Господа цегла до совершенства. Мене щаловує духовності дорога, де на межі весна зустрічається із літом. Не забуваймо, що ми всі єсме од Бога, і Його сила є всесильною понад світом. Благодать, на тисі нині благодать. По берегах рясноє вербля, в затонах крутить водна гладь, в ряду піщане мече зирня, довкола гори до небес, в очах слезимися налили, не стріну будь таких чудес, лиш туйки деня породили. Туй чути потяг спів звонкий, такого так де буш не вчую, лишень тобовим ківільний, і лиш тобі добра він чую. Душаня за тобою болить, не мож тобовся наситити, мой край, де тиса льобонить, но як мені тя не любити. Нині спека хуться здиш, ринки обзираю, кручу, верчу свою миш, перстом поправляю, на Фейсбукові гудьош, постяться нехило, все якийсь парадьош, з дуру лайкне кило. Боже правий, що за бред, нишнього та й літа стався ззаду навперед майжень конець світа. Всі політику ганчують, яка геть задрипла, як от чоколади всім на мадницяся залипла. Повдню серце веселятиме стихом своїм іпним, хтось на відеося вкаже з голосом похриплим, душу радує тепломи, так коли от Фейсбука. Но буває так і нині, непонятна скука. А й бо я не з тої файти, бо дурню страдати, йду помали до молитви, а пак хайда спати. Душа болитня за державу, болить душаня за державу, і з ревом хочеться кричати. За сі копійочки нещасні, хребти нам доки надривати. Открили гатар до Європи, кому то треба, чий хосен. Давно протоптані вже тропи за тису через нересен. Туди цигарки, витте євро, в межі діточок у сладость. Туйки русини вічні газде, от цього маємо туй раду. Запхалася ід нам холера, обу народ наш істребити, козацького ми кажуть рода, і всіся маємо любити. Не кивайте нас, пане Боже, Русі окраїнської браття, козацький род то нам далеке, бо ми русини з Подкарпаття. Ми хочемо спокійно жити, без реву, злости і дринча, як тот слуга землі служити,
бо ту і є наша саринча. Бісте нам хащу не рубали, убісте не пили наш буркут, бо дниська маєте туй пряник, а завтра туй вам буде кнут. До днини п'ють кути, ставати мусай до роботи, город садити на ритах, бо через зиму без заботи. Маржину гнати у поля, обихосень якийсь мати, сохташ од рудного вуця, бо ми привикли газдувати. Куцьові свинчата хоть 3, у бописком рингали у валовах, привдіти коні у хами, уби зазвенілі в Чингітьовах, хось митариться за гатар, а хось у Росію трудити, оби по межі діточок, а хліб насущний заробити. Но я давно нігде не був, вже доста билося скитати, бо тко буде, аж не русин, на свою землі врядувати. У українців є Шевченко, у руських Пушкін, Ростропович, а у русинов подкарпатських є няньком істинним Духнович. Чистую Кобзаря із малку, та із Єсеніїв не збаную, а й бо Духновича у серці, май читав от всіх ціную. Для руських Пушкін є солодким, Шевченко для українців явним, а для русинов подкарпатських Духнович буде вічно славним.